І ви тут присутні, щоб озвалися, тому що в нас тут є гості із Бердянська. Давайте привітаємо оплесками Бердянська. Піднімайтеся, що ви вже бачили. Харків. О. Це наш глядач постійно скайпує і там. І мало Луцьк. Мало того, що модератор. Луцьк. Львів. Мордератор. Львів. Маріуполь. А от тепер ми і поговоримо. Тому що, я ж казав, буде багато сюрпризів, хоч важко про ходіть це. Ходіть сюди. Давайте без цих. Без мокрого місця. Тому що, насправді, цю частину придумали для того, щоб нагадати, що у нас все таке шоу, зовсім не шоу виходить, тому що ми все більше про війну, але в нас немає іншої реальності, справа в тому, що. І хотілося б, щоб було весело, здається, але весело буває. Насправді, я ж вам сьогодні розказував про дзвіночки, будьте обережні. Та, ви верховинні – це гуцули страшні люди, часто. Але, дякую, що ви приїхали. Насправді, це приз, який був в чаті, кажу, за. Каже, дякую, що ви згадуєте за Маріуполь. Пані Тетяна. Дуже приємно. Чекайте, я ж вам обіцяв, що сказали, не надсилайте нічого нової пошти, я не надсилав. Дякую вам. Дякую огромне. Я трошки дійсно розхвилювалася. Цей вірш, це. Ну, це наше життя. Це лист. Лист. Це наше життя. Це кожне слово, котре ми проживали там. Це кожне слово, котре ми проживаємо тут. Маючи свій дім, котрий там, в котрий ти кожен день намагаєшся повернутися. Коли бачиш наших хлопців, котрі співають такі чудові пісні, і наближають нашу перемогу. Коли зустрічаєш і дійсно обіймаєш кожного бійця. І вдячний. Тому, що я можу сказати? Я можу тільки сказати дякую Україні, що ви нас приймаєте. Дякую вам, що ви нас підтримуєте кожним словом. Це дійсно від душі. Дякую всім, що ви в нас є. І, звісно, особлива подяка тим, хто зараз на фронті. А в мене є мікрофон тепер. І тут я б хотів сказати, так, це півник, який я тягаю з собою в ефір і сюди притягнув, спеціально замотав фліску цю, тому що холодно, вибачте, я більше не буду в вишиванці, ну то вона є. Але це Людмила Перчук надіслала, це те наша глядачка, і каже, я хочу, щоб у вас був цей півник, який символ оцих поруйнованих міст, тому що для мене ну, це зовсім не чуже все. Я зараз розкисну, воно треба. Мені не можна, так? Вам можна, мені не можна. Щоб ви розуміли, що я коли дивлюсь на Харків, я тут жив. А я там не жила, не була, але мене так само торкають і так само болить, як і вас. Ну, дивіться, я розкис, і я вмив воду. Давай, бо тут немає слів. Тут дійсно кожен. І ми сьогодні спілкувалися з хлопцями, з дівчатами із Харкова, із Ізюма. Розумієте, ми всі переживаємо одне і те ж. Так, да, тільки в різних містах, але все одно душа одна, душа України. Ну, я не знаю, коли хто кого поділив на щось, але зараз це єдиний організм. Ні, це так не працювало вже, тому що Маріуполь для мене це ну, практично рідне місто. Я там був, у нас така традиція, я ж казав, ми щороку мали приїхати в Маріуполь будь-яку пору року. Влітку, там, взимку. Осінню, весною, це неважливо. І я коли це все дивлюся, то, ну, чесно кажучи, це не те, що торкає, це просто це тебе руйнує з одного боку.
Бо коли в Дніпро прилетіли от на район Перемога, називається таке символічне, знаєте, вони прислали ракету в район Перемога. Долбайоби, ну неважно. Я там теж був, я там теж жив. Я, тобто я в по Україні багато їздив. Вибачте, що я трошки розкис, тому що зараз буде якраз позитивна частина. Тому що я знаю прекрасно, і в Голій пристані був, щоб ти знав. Де я тільки не був. Що? Чекаю ще, ну та, домовимося потім вже. Там, бо Херсон уже ж. Та. І для мене це все непрості історії. Тобто для мене люди – це людські історії, в першу чергу. Тобто не просто місто, яке вони просто винищили, Маріуполь винищений. Це, ну, така є правда. Та? На жаль, на превеликий жаль. Але є люди, які, ну, нам доведеться це все відновити і побудувати заново нову Україну. І це якраз я підвожуся до наступної частини, щоб більш позитиву було, бо в нас ще попереду концерт, а ми ще не все пройшли, а ще Ірма Вітовська, яка, можливо, втомилася вже чекати. І нам є про що поговорити, бо у нас теж така традиція. Ми з Ірмою зустрічаємося раз в певний період часу. Перший раз ми тут, та, в Верховині ж зустрілися, та, там, де в нас інша студія була, у Оксани Сусяк. За що їй подяка, що вона нас просто відкрила двері 26 числа, коли ми нахабно приїхали туди. Потім в Чернівцях ми зустрічалися, Меридіан Черновіць. І от знову кажу, Ірма, ти приїдеш? Каже, приїду. За що? Величезна подяка. І нам треба говорити насправді про майбутнє, попри там наші емоції і цей біль. І зараз Тетяна Пришляк із своїм співрозмовником, якого вона представить. Красиво. Вам дуже дякую. Можна просто обіймашки, мене вчать обійматися. Хоча я такий нелюдь. Рома, так що з півником? Півник просто прийшов що? На вечір? Півник – це символ. А. Символ стійкості, незламності. Дорогий. Я його буду тягати всюди, де мені можливість. Він, правда, крихкий. Таню, дякуємо. Ми вас дуже любимо і боліваємо всі разом. Я думаю, що ми всі міста обов'язково відвідаємо.